У Хмельницькому відбувається третій відкритий кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. Сьогодні ось на цю сцену вийдуть понад 70 спортсменів не лише нашої держави, але й Білорусі. Загалом буде визначено 11 абсолютних чемпіонів. Показали себе у фітнесі і діти. Це кваліфікаційні змагання. У нас проходять відкриті кубки України, де спортсмени отримують кваліфікацію і отримують шанс представляти Україну на міжнародному рівні. Одна з наймолодших учасниць змагань приїхала з Білорусі. Це 8-річна Єва Мащук. Фітнесом дівчинка почала займатися з 3 років. Мені було цікаво, що ж почнеться, що буде. Мені було цікаво, що трапиться далі. Потім почалися тренування. Я повторювала за тренером усі рухи, що він їх показував. Мені подобається робити шпагати. Я люблю робити шпагати. Я займалася танцями у того ж тренера, у якого займається зараз Єва. Я займалася танцями у того ж тренера, що і Єва. Це лише спочатку були танці, а потім почали додаватися силові вправи. Ми намагаємося дитину мотивувати, тому що у 3 роки бувають і сльози, це важко. Але минає кілька років, дитина звикає, тож слова «ти не підеш на тренування» сприймає уже як кару. Якщо ти не підеш на тренування, це вже для дитини як наказання якесь. Про те, як буває нелегко на тренуваннях, знає і 14-річна землячка Єви Валерія Олесеюк. У дівчинки 10 років стажу у фітнесі. Боль, сльози, пот. Це біль, сльози, піт – це все важко. Однак, якщо ти любиш свою справу, ти робиш її залюбки. Часто мені доводилося обирати, залишатися у фітнесі чи ні. Звичайно, я вирішувала залишатися. Я хочу стати тренером і навчити майбутнє покоління дітей, тому що сама вмію. Хочу навчити їх любити те, що вони роблять. Любіть те, що вони роблять. Спортивний фітнес. На міжнародній арені нині надзвичайно популярний дитячий спортивний фітнес. Це дуже добре, що у цьому виді спорту нема таких навантажень на суглоби, на організм дитини, що зростає, як, скажімо, в акробатиці або спортивній гімнастиці. Крім того, фітнес формує ідеальну фігуру та ідеальну осанку. Формируємо ідеальну фігуру, ідеальну осанку. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.